Хочемо привітати усю Київську школу економіки, усіх викладачів, професорів, студентів, випускників, усіх друзів школи з Новим роком, з прийдешніми святами. З школи я знайомий з 2014 року, коли ще працюючи в Брюсселі, ми спільно почали організовувати проєкт Ukraine Reforms. А вже цього року я вступив на нову програму «Публічна політика і урядування». Так от, в новому році хочеться побажати, щоб нових програм в школі ставало ще більше, студенти ставали ще більш розумнішими, ще більш талановитішими і змінювали цю країну на краще. Саме випускники таких закладів Київської школи економіки здатні змінити цю країну. З Новим роком!